вписане в своє єство потребу відносин. Бог, який є спільнотою осіб, Отець і Син і Святий Дух, творить людину на свій образ, а отже і творить чоловіка і жінку, творить відразу спільноту осіб. 20 квітня у Теологічному інституті Святого Йосифа Більчевського відбувся 23-й симпозіум «Філософія для богословів» на тему «Війна, мир, прощення». Серед доповідачів були отець професор Казимир Мікуцький, викладач інституту, який представив слухачам філософські обумовлення феномену війни і миру, отець доктор Роман Лаба, який зосередився у своїй доповіді на пробаченні та пошані Богом у світлі біблійної антропології, а також доктор Манфред Деселерс, який поділився із присутніми роздумами про прощення, базуючи їх на біографії коменданта концентраційного табору Аушвіц. Особливим моментом під час симпозіуму були свідчення викладачів і студентів Теологічного інституту, які зараз служать у лавах Збройних сил України і беруть безпосередню участь у захисті України на передових позиціях – Андрія Мельника, Романа Потикевича, Володимира Сивста та Сергія Степанюка. Загалом доповідачі симпозіуму порушили важливі питання і намагалися пролити світло на шлях, яким треба пройти, аби знайти відповідь на цей складний виклик сучасності. Хочу ще коротко зупинитися ще на одній лінії, бо так, розумієте, ця площина координат в мене дуже багато тих ліній має, так? Прощення і любов до ворогів, бо дуже багато теж на цьому спекулюється і дуже багато однобоко це представляється. Багато людей запитує, чи не суперечить отака постава Новому Завіту? Господь просить учнів любити ворогів, благословляти тих, хто переслідує. Що можна сказати на цю тему? Так, вже закінчую. Скажу два слова. Перше, що античний світ відрізняє приватного неприятеля, ехфрос, латинське інімікус, і публічного ворога, полеміос, або латинське слово хостіс. Звісно, і коли Ісус говорить про любов до ворогів, то говорить, Вульгата вживає слово інімікус, грецький текст ехфрос. Тобто мається на увазі приватні відносини. Господь не говорить абстрактними термінами. Звісно, може бути таке, що той публічний ворог в певний момент став моїм приватним. Так як сталося на дорозі, коли цей в притчі про милосердного самарянина. Тобто, якщо хтось з тих ворогів стає в моїй приватній доступності, і ми маємо вже якісь відносини, так. Але якщо йдеться про захист вітчизни, зобов'язує нас... Доктрина про справедливу війну, про оборонну війну, маємо не тільки право, але катехізм католицької церкви говорить, що маємо обов'язок також боронити своє життя і життя наших ближніх.